Я йому вислала 22 числа фотографію, кажу, знову дивись, мама, так тебе чекає. Що я навіть пиріжки навчила спекти. Але була надія, що безвісти пропавший. Мені чоловіку сказали, що похоронка. У нього дитинство було бурне, я вам хочу сказати. Він такий був хлопчик дуже активний. Любив приймати участь кругом, везде. З 12 років він пішов в клуб «Юний авіатор». Це його дуже-дуже захопило. Всі, його, це, всі остальні його хобі відпали. І він жив цим клубом «Юний авіатор». 2010 року, якщо я не ошибаюся, він пішов в фанатський сектор. І це вже почалося, і почалося, почалося. Тільки жив футболом. «Юний авіатор» він не забував, він і там, але футбол для нього став самий основний. Познайомились ми в 2011 році, це був виїзд на футбол в Олександрію. Ми їхали в одній маршрутці, поруч у нас були місця, і ми наші почали спілкуватися. Виїзда, оці електрички, оці фаєра, потім оці автостопи, вони по всій Україні їздили автостопом. В них коштів не було, як я знаю, тому що і в Луганськ їздили, і в Донецьк їздили, і це вони все. То електричками, то автостопами добиралися, і я це все переживала разом з ним. Всі хлопці, які катають виїзди, вони зближаються. Також з Русланом це був, напевно, це був виїзд до Томаківки, це там на кордоні Дніпропетровської та Запорізької області. Ми туди їхали на велосипедах, їхали так дуже складно, тому що йому було складно, він постійно казав, що йому боляче в п'яту точку. І ми вдвох їхали на велосипедах, і напевно це такий був виїзд, який нас більше всього зблизив. Він був такий дуже-дуже активний, дуже з всіма дружив. Ви знаєте, ці друзі мене не полишають до сих пір, вони до мене приїжджають, вони мене підтримують. Як у нас були прильоти, вони мені в час чи в два ночі зразу телефонують, і Наташа, з вами все добре. У нього є друг Стас, і він завжди, оце в мене день народження, чи 8 марта, він завжди, Стас цей приїжджав, дзвонив, я виходила, він каже, чуть Наташа, мама от Руслана подарок. І огромний, я любила дуже, люблю рози, і це огромний букет роз, каже, це вам Руся передав. Як почалася війна в 2014 році, він був в 11 класі. Він зі своїми друзями тікав в 40-й батальйон. От він хотів піти служити. Він в 11 класі тікав з уроків. Його дядько забрав до себе. Він служив в 92-й бригаді. Ніколи не жалувався, що брат, що він. Все хорошо, все хорошо. Ми відсилали смски і бачили, що вони там, наприклад, через 12, через сутки, вони були просмотрені. І ми, переживання якось у нас, якщо один не виходив, то виходив другий. Їх накрило градами. Вони там тільки приїхали, вроді, кажуть, що здали позиції. Їхні позиції, вони ховались десь там метр, і їхні позиції здали. І їх оце накрило, і загинули.